Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор заводу Донмет. Зараз вам на прикладі різака Trident, різак Донмет 185, який працює дизель плюс кисень. На дизелі кисні він розрізає метал. Метал розрізає від 0 мм до 200 мм. Але для того, щоб заощадливо різати метал, треба міняти час від часу, залежно від товщини металу, внутрішній муштук. Чому міняти саме внутрішній муштук, а наружний той же самий стоїть? Тому що у кожного внутрішнього муштука свій отвір, ось свій отвір внутрі каналу, по якому йде кисень. Чим більше номер муштука, тим більше діаметр цього каналу і тим більше кисню вилітає, і тим на більшу відстань цей струя кисню може прорізати метал. Так, оце у мене в руках перший номер. Може різати до 15 мм. Це як один палець. Запам'ятайте, один палець 15 мм. Другий номер може різати до 30 мм. Це як два пальці. Третій номер ріже до 50 мм. Це як три пальці. Ось, як три пальці. Четвертий номер до 100 мм. Це як отак можна сказати. 4 пальці. І п'ятий номер, це отак 200 мм. П'ятий номер 200 мм, отак. Або так. І тому, якщо зазвичай тут стоїть третій номер. Коли ми постачаємо, з заводу виходить, то стоїть третій номер внутрішній, а з першого по п'ятий йде як змінні частини. І якщо вам треба порізати 200 мм. 200 мм це ось. Ось такий метал вам треба порізати. Цим муштуком ви вже не можете порізати. Що треба? Треба переставити муштук номер 5. Ось, дивіться, отак. 5. 5 пальців. П'ятий муштук. Дивимось, де п'ятий? П'ятий, ось він. Треба його сюди взяти. Отак. Його треба взяти. Потім треба розкрутити. Наружний муштук відкрутити. Опа. Відкручуємо зовнішній муштук. Зовнішній муштук викручуємо. Викручуємо внутрішній муштук, ключик на 7. Розмір 7 мм. Опа. І це третій номер. Це третій. 3D. D це дизель. І вкручуємо п'ятий номер. П'ятий номер поріже вам від 0 до 200 мм. Але 0 мм їм різати неправильно. 15 також буде у вас перерозход. Навіть 100 мм буде перерозход. Тому під кожну товщину треба різати своє. І тут підтягуємо не сильно. Ключом на 22 трошки підтягнули. Все. Потім під'єднуєте сюди кисень, сюди під'єднуєте дизель, запалюєте і ви проріжете отаку товщину. Ще раз. Перший номер з внутрішнього муштука, другий номер, третій номер, четвертий номер, якщо там така товщина металу, і п'ятий номер, якщо така товщина металу. Це вам буде така настанова, щоб не забувати, яким номером внутрішнього муштука можна прорізати яку товщину металу. Все, друзі. Дякую за увагу. Володимир Сергієнко. Донмет 185, який працює на дизелі або на газу. Дизель-газолін. Дякую за увагу. І слава Україні!